Цього дня, 22 грудня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно боронили рідну землю від російського агресора. У 2016 році прапорщик Мамасуєв Роман Михайлович. Солдат Рубанчиков Сергій Петрович. Цього дня у 2017 році прапорщик Михайлюк Петро Тадейович. Цього дня у 2019 році солдат Соловйов Герман Ігорович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!